Ну, так неоднозначно, скажімо так, тому що природно, що добре, що люди виходять, добре, що висловлюють свій протест, погано, що вони це роблять подеколи, а не постійно тиснуть на владу. Дуже погано, що на цьому піаряться політики, при тому політики неоднозначно. Неймовірно погано, це просто негідництво і скотство, коли політики протиставляють людей поліцейським і кажуть, знімайте з поліцейських шоломи і бийте їх. Тобто це вже люди проплачені Російською Федерацією. Це говорить, це я одразу заявляю, тому що ми два роки тут після війни, після Майдану, працювали над тим, щоб більше не було протистояння хлопців, які у формі, правоохоронців, проти нас, проти добровольців, проти українців, які по цей бік, щоб не було більше цього протистояння. А тут пряма провокація. Тому загалом, звичайно, добре, що люди виходять і протестують проти цієї влади, яка ні черта не робить. Блокада повинна бути, але там політиків не повинно бути. Цей маразм, що туди поїхали... Самопоміч фактично зараз знівелює цю блокаду. Тому що хлопці, там же ж мої побратими, я їм допомагаю, даю на бензин і так далі, щоб вони там присутні були. Але я туди не їду. Тобто це участь, ви думаєте, може навіть і розвалити? Навіть розвалити, тому що хлопці скажуть, ну от приїхало мурно, бидло, яке два роки сидить в парламенті, нічого не робить, це я прямо від хлопців. А тепер вони ще й приїхали до нас на блокаду, тут піаритись, все, блокада може на цьому...